У японських бобтейлів незвичайний закручений хвіст. Цим коти схожі на кроликів. Вони розумні, допитливі, мають приємний м'який голос, люблять контролювати все, що відбувається, і розмовляти з господарями. Деякі власники японських бобтейлів стверджують, що їхні вихованці вміють співати. Представники цієї породи легко навчаються і з задоволенням виконують різні трюки. Японських бобтейлів полюбили в Японії багато століть тому. Своє захоплення цими тваринками японці висловлювали за допомогою літератури та мистецтва. Їх оспівували в книгах, легендах, піснях. Особливий японський бобтейл називається манекі-неко. Це тваринка, що застигла з піднятою вгору лапою. Скульптури манекі-неко часто можна побачити біля входу в японські будинки або магазини. Їх вважають символом удачі.